15:30, час новин. Інформаційні команди каналів СІТІ вітає СТБ продовжують оперативно інформувати про головне. Я вітаю вас. До київських лікарень продовжують вести потерпілих з будинку, на який впали уламки російської ракети. У цій лікарні допомогу надавали 7 пацієнтам, з них 4 людей госпіталізовані. Вони у стані середньої важкості з опіками тіла, дихальних шляхів, черепно-мозковими та осколковими травмами, відкритими переломами. Більшість – чоловіки різного віку від 30 до 85 років, але у найважчому стані – 39-річна жінка. Лікарі продовжують надавати допомогу постраждалим. Оперують пацієнтів і кажуть, що найважчих чекає, можливо, ще не одна операція. Також з потерпілими працюють психологи. Загалом, унаслідок ранкової ракетної атаки постраждало уже 40 людей. 4 людини загинули. Пацієнти продовжують надходити і зараз. Кожні півгодини швидкі допомоги доставляють до лікарні травмованих. Ті, що були госпіталізовані, це доволі важкі пацієнти. І, як ми вже говорили, що наразі тривають оперативні втручання. Фахівцями нашого закладу проводяться ці операції. Нагадаю, станом на зараз відомо вже про 5 загиблих в Україні внаслідок ранкової російської ракетної атаки. 4 жертви в столиці, ще один загиблий в Миколаєві, щонайменше 11 поранених. Росія сьогодні вдосвіта запустила по Україні 20 шахедів та 44 ракети – крилаті, балістичні та зенітні керовані. Із 64 засобів ураження нашим силам оборони вдалося знищити 44, зокрема 29 крилатих та 15 ударних дронів. Під прицілом були 6 регіонів, зокрема Київський та столиця, Миколаївський, Харківський та Львівський. Парламент таки ухвалив новий законопроект про посилення мобілізації в першому читанні. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк від «Голосу», додавши, що він та його фракція у більшості не голосували. Законопроект ухвалили без пропозицій комітету, 14 днів є на внесення правок. А далі буде друге читання. У ньому залишилися норми про зниження призовного віку до 25 років, про обмеження для ухилянтів на керування автомобілем, можливі накладення арештів на банківські рахунки, але за рішенням суду. Також є норма про обов'язкове створення електронного кабінету, куди і надсилатимуть повістку. До цього законопроекту було багато зауважень, але їх депутати обіцяють врахувати вже до другого читання. Як припускає народний депутат, найбільш ймовірно, документ остаточно ухвалять в останній тиждень лютого, підпишуть у березні та запрацює він уже у квітні. Найбільше чекають на новий закон наші захисники, бо він має передбачати й демобілізацію, але поки вони мужньо виконують свій громадянський обов'язок. А є й такі, хто навіть після важких поранень залишається на військовій службі. 42-річний Володимир служить в одному з районних ТЦК Запоріжжя та не розуміє тих, хто намагається принизити його роботу. Адже люди вимагали, аби повістки видавали справжні вояки, тож на що тепер нарікають? Кибджілки, мед, ну і все производне від них. Колись Володимир був бджолярем, та після початку війни його життя стало геть не солодким. 2015-го пішов в АТО добровольцем, а потім весь час відчував наближення лиха. Я дуже багато казав і своїй рідні, і своїм близьким, що буде страшна війна. Мені ніхто не вірив, тому що ніхто не вірив, це, що буде. Вірили тільки і бачили тільки ті, хто пройшов війну і розумів, що в майбутньому буде. Після масштабного вторгнення росіян воював півроку. Ось на цих архівних кадрах червня 22-го Володимир роздивляється новий бронежилет, який надали благодійники. Так, це сюди закладається. Боїць зазнав кількох контузій і поранень. Бути в окопах, каже, здоров'я вже не дозволяє. Тож нині, як обмежено придатний, служить у ТЦК. І не розуміє агресії деяких співвітчизників щодо таких, як він. А в нас практично всі такі. Тільки в когось там спина пошкоджена, в когось коліна, в когось там десяток контузій, що він заїкається, дуже страшне заїкається. Але люди ж хотіли, щоб видавали їм повістки ті, хто воював. Тому що кажуть, ти де був, кажуть. А тут уже гость вже по факту є, дивіться, я вже там був. Люди ходять, маючи поранення, агітують, роздають повістки. У мене вже після 5-ї контузії впав зір.
Вояк Нацгвардії на псевдо-Джон, снайпер-розвідник, учасник літнього контрнаступу на Запоріжжі і так само доброволець з лютого 22-го. Рішення йти до війська, запевняє, для нього було очевидним. Які можуть бути сумніви, коли гинуть діти, жінки? Які можуть бути сумніви, коли ворог в тебе вдома? Після півтора року на передовій нині 29-річний Джон вже два тижні працює інструктором, навчає новобранців. Людей, зізнається, бракує, адже багато хто боїться одразу опинитися в окопах. Коли ти потрапляєш у лави Збройних сил, обов'язково там 2-3 місяці ти проходиш тренування. Дуже багато професій, які потрібні зараз у лавах Збройних сил. І зараз роблять взводи радіолокаційної боротьби. Тобто хлопці, які будуть працювати з ребами, щоб збивати дрони. Джон твердить, тягар повномасштабної війни українське військо без поповнення може не витягнути. І тоді наслідки, впевнений, будуть катастрофічні. Ви тут всі почекаєте, поки ми там закінчимося. Сюди прийдуть наш супротивник, і під автоматом ти підеш служити за нього. І як ти потім будеш з цим жити? А 42-річному ветеранові Володимиру прикро, що навіть у прифронтовому Запоріжжі багато кому вже байдуже, що війна зовсім поруч. Зараз українська армія при всіх недоліках і всьому настільки гарно воює, що більшість населення вже забули, що таке війна. Згадують тільки тоді, коли ці мерзотники ракетами пуляють по місту. От тоді люди згадують. А до того вже всі позабували, що вона є. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти СІТВ, єдині новини. Україна до кінця року отримає від Євросоюзу обіцяний мільйон снарядів, заявив головний дипломат ЄС Жозеп Борель. Він перебуває з візитом в Україні уже четвертим від початку Великої війни. Сьогодні він виступив перед депутатами Верховної Ради України і зустрівся з прем'єром Денисом Шмигалем. Жозеп Борель нагадав, від початку російського вторгнення фінансова, гуманітарна та військова допомога Україні від ЄС сягнула понад 88 мільярдів євро. Із них 28 мільярдів – це військова допомога. Дипломат наголосив, Україна залишається найвищим пріоритетом для Євросоюзу. І ЄС готовий надати нам усе потрібне для перемоги. Однак у Брюсселі очікують і кроків від Києва. Зокрема, продовжувати реформи, боротися з корупцією. За останні два роки Україна вже довела, що немає нічого неможливого, заявив прем'єр-міністр. Попри війну, наша країна впроваджує необхідні зміни відповідно до європейських норм і практик. Водночас прем'єр зауважив, що Україна сподівається на створення фонду підтримки України від ЄС. Він передбачає додаткову допомогу озброєнням на 20 мільярдів євро. You don't need standing ovations. Вам не потрібні наші оплески. Не потрібно говорити, наскільки ми цінуємо мужність ваших воїнів і вашого народу. Ми розуміємо, наскільки вам потрібна реальна допомога – військова, амуніцією і зброєю. Оборонно-промисловий комплекс ЄС нарощує свої потужності. Від початку року вони збільшилися на 40%. І до кінця року ми розраховуємо надати 1 мільйон 155 тисяч снарядів. Це точна цифра. Перемога України – це перемога Європи. Успіх України – це успіх Європи. Це стосується як перемоги у війні проти Росії, так і членства України в Європейському Союзі. Внутрішні передвиборчі баталії республіканців і демократів Сполучених Штатів продовжують блокувати допомогу Україні. Аналітики вважають, що за цим стоїть політична гра потенційного кандидата Дональда Трампа, який контролює республіканську партію і заради власних амбіцій готовий знехтувати репутацією США на зовнішній арені та безпекою всередині країни. Чи не американський президент Джо Байден нагадав законодавцям, що зволікання коштує українцям життя? За конгресменами-республіканцями, які перешкоджають фінансуванню України і вважають, що не будуть притягнуті до відповідальності, спостерігає історія. Нездатність підтримати Україну в цей критичний момент ніколи не буде забута. З такими емоційними словами звернувся до американських законодавців президент Сполучених Штатів Джо Байден, закликаючи негайно проголосувати за пакет, що серед іншого містить і 60 мільярдів доларів допомоги Києву. Він нагадав, кожен тиждень, кожен місяць зволікання означає менше інструментів для України, щоб захиститися від російської навали, а це саме те, чого хоче Путін. Республіканці мають вирішити, кому вони служать – Дональду Трампу чи американському народу. Вони тут, щоб вирішувати проблеми, чи просто використовувати ці проблеми з власною політичною метою. Свою відповідь я знаю. Я служу американському народу. Я тут, щоб вирішувати проблеми.
Аналітики дедалі впевненіше наголошують, Трамп, який ще навіть офіційно не став кандидатом у президенти від республіканців, вже повністю контролює партію і робить це в авторитарному стилі. Його головна мета, вважають експерти, затягувати із тими питаннями, які електорально важливі для демократів, і навіть з тими, які важливі для республіканців. Все, щоб паралізувати адміністрацію Білого Дому і потопити Байдена. Новини про перебіг перемовин між представниками двох партій в Конгресі вже нагадують заплутаний лабіринт із великою кількістю глухих кутів. Результат кількамісячних закритих дискусій, довгоочікуваний текст закону про захист американського кордону та допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню вже оприлюднили і от-от мають проголосувати. Але в останню хвилину навіть прихильники України від республіканців почали висловлювати сумніви. Ми мали дуже активну дискусію про те, чи зможе цей текст коли-небудь стати законом. І спікер Палати представників Майк Джонсон дав нам зрозуміти, що ні. Спікер раніше заявив, що навіть якщо законопроект пройде в Сенаті, він поховає його в Палаті представників. Напередодні частина республіканців там спробували виокремити з пакету допомогу Ізраїлю понад 17,5 мільярдів і проголосувати окремо. Повідомляючи про це, Джонсон наголосив на його терміновості, мовляв, на ухвалення одночасної допомоги з Україною немає часу. Байден заявив, що ветуватиме окрему ізраїльську допомогу. Втім, до цього не дійшло. Голосування конгресмени провалили. Як розблокувати роботу законодавчого органу Сполучених Штатів, залишається питанням без відповіді. Оксана Лотоцька, Факти, ACTV, єдині новини. Об'єднання українського православ'я – складний і довготривалий процес, але цілком реальний. У цьому переконані представники Православної церкви України та Української православної церкви Московського патріархату, які не лише знову зустрілися за круглим столом, але й створили громадську організацію «Софійське братство». Господи, помилуй. Зустріч православних України почалася із спільної молитви. Молебень у теплій Софії – це малий храм при Софійському соборі в Києві – відправив протоієрей ПЦУ Георгій Коваленко. Він також звернувся до учасників круглого столу із закликом до діалогу. Ця вже третя зустріч саме у головній християнській святині України не лише про розмови, але й про конкретні кроки. Ініціативна група духовенства та вірян ПЦУ та УПЦМП вирішили створити громадську організацію «Софійське братство». Насправді створення одного руху, однієї громадської організації, одного братства не вирішить наших проблем. Але такі рухи, братства, ініціативи мають з'являтися. Але дуже важливо, щоб вони плилися в мережу. За цим столом у Софії Київській зібралися переважно рядові священники, без ієрархів, але з твердими переконаннями. Діалог православних України повинен відбуватися постійно, переконаний представник УПЦМП Андрій Пінчук. Ми маємо бути разом і маємо жити в мирі. І звісно, не можна допустити, щоб братство воно стало профспілкою або православним алкосоюзом. Да, воно має наповнюватися іншими сенсами. Хоча це не офіційний діалог між керівниками православних України, але вагомий крок для того, щоб він розпочався, вважає модератор круглого столу, доктор історичних наук Андрій Смирнов. Але є рух серед священників і мирян обох церков для того, щоб у нас була єдина помісна українська православна церква, визнана іншими православними церквами, і щоб у нас не було конфліктів на місцевому, локальному рівні в зв'язку з переходами однієї юрисдикції до іншої. Проблем в українському православ'ї, частина якого і досі залишається під впливом російської православної церкви, накопичилось багато. І долати наслідки впливу руського міра дуже складно, наголошують релігієзнавці. Але вихід є. Цей шлях до єдності вже є. Він чітко визначений у томосі, яка церква мати, Константинопольський патріархат, надав Україні. І там чітко написано, що в Україні існує лише одна єдина православна церква України, і всі мали би до неї приєднатися. Подібні зустрічі та ініціативи потрібні не лише православним України. Вони також сприяють єдності українців, переконаний голова Державної служби України з етнополітики та свободи совісті Віктор Єленський. Це дуже важливо для консолідації і українського суспільства, і для консолідації релігійного середовища, яка, ви знаєте, воно дуже багато робить і для фронту, і для тилу, і для наших біженців. Василь Цефіанюк, Віктор Зеленков, Факти, ICTV, єдині новини.
І такі новини на цю мить. Свіжий випуск о 16:00. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.